Ситуація у зоні проведення антитерористичної операції характеризується як нестабільна. Всього впродовж минулої доби зафіксовано 23 епізоди порушення російськими поплічниками режиму повної тиші. Зокрема, 11 з них зі зброї забороненої мінськими домовленостями. Активність гібридних бандитських формувань зафіксована на Донецькому та Маріупольському напрямках. Огневі удари з мінометів калібрів 120 мм загарбники нанесли в напрямку наших опорних пунктів поблизу Авдіївки, шахти Бутівки, а із калібру 82 мм в районах Ленінського, Опетного, Широкіного, Майорська, Бердянського і Мар'їнки. Найбільшу кількість обстрілів противник здійснив саме в напрямку Мар'їнки, де окрім мінометів по наших захисниках бойовики вели вогонь з великокаліберних кулеметів, гранатометів стрілецької зброї. Всього у цьому населеному пункті здійснено 6 обстрілів. З метою протидії ворогу сили АТО змушені були 9 разів відкривати вогонь у відповідь, аби не допустити зближення бойовиків на небезпечну відстань із напрямків Саханки, Трудівського та Безіменного.